Да. Доброго ранку усім. Сподіваюся, у вас були гарні вихідні. Принагідно бажаю вам гарного понеділка і всього тижня. Сьогодні у нас тема нашої зустрічі – це презентація інтерактивної карти світу для планування подорожей за кордон під час пандемії COVID-19. Але насамперед я хочу вам сказати, що навіть якщо ви запланували подорож світом, купили всі квитки і знаєте, як ви дістанетеся з країни А в країну Б, будь ласка, під час подорожі дотримуйтеся максимальних заходів вашої індивідуальної безпеки. Тому що коронавірус продовжує вирувати в усьому світі, в різних країнах по-різному, але він є. І дуже важливо, щоб ви не захворіли, залишалися здоровими і щоб ваша подорож пройшла для вас безпечно. Створення цієї карти давно назріло. Останні тижні я буквально щодня отримую запитання в ефірах, під час інтерв'ю, просто від знайомих в месенджері або під час особистих розмов. Так що, так куди можна поїхати? А як можна поїхати? А коли можна долетіти? А що, якщо я потраплю транзитом, мені потрібно потрапити там у якусь країну, чи зможу я до неї машиною доїхати? Я переконаний, що ці питання турбують багатьох, і ми вирішили знайти таке системне рішення для цього, створити інтерактивну карту, яку ми змогли запустити, розробити і запустити завдяки співробітництву з і підтримці посольства Великої Британії в Україні та програми розвитку ООН в Україні, яким я вдячний за партнерську допомогу. Отже, карта, яку ви зараз бачите на своїх екранах, вона знаходиться за адресою, класичною адресою МЗС tripadvisor.mfa.gov.ua і має два рівні інформації. Перше – це режим в'їзду для громадян України до закордонної держави. Ось саме в цьому режимі ви зараз її бачите. Зелені країни – це куди в'їзд дозволений всім. Жовті країни, в'їзд в ці країни дозволений з посвідками на проживання. І оранжевий, помаранчевий колір – це країни, в'їзд в які заборонений. Друга карта, давайте одразу пройдемося, це режим транзитного проїзду. Так само, зелений транзит дозволений без обмежень, жовтий транзит можливий за певних умов і бордовий транзит заборонений. Тепер давайте подивимося, як це працює, наприклад, транзит. Давайте відкриємо Францію. От у нас є Франція, ви заходите, знаходите країну, яка вас цікавить і читаєте одразу коротку базову інформацію про те, в якому режимі працює авіатранзит через цю країну. Тепер повернемося в рівень режим в'їзду для громадян України. Давайте відкриємо ту ж саму Францію, щоб вже залишатися послідовними і бачити порівняльно обсяг інформації. Ви відкриваєте і бачите, кому заборонений в'їзд, кому дозволений. Бачите інформацію про те, коли востаннє ця інформація була оновлена, тобто ви володієте найбільш актуальну інформацію з цього питання. Кожне посольство України, яке відповідає за відповідну країну, воно регулярно оновлюватиме цю інформацію для того, щоб ви мали доступ до найсвіжіших даних. І таким чином ви зможете бачити, як змінюється ситуація і відповідно змінюються можливості для подорожі людини. Ця карта, по суті, є цифровою відповіддю на коронавірусний виклик. Ми будемо підтримувати її до тих пір, поки залишатимуться в дії в світі обмеження на пов'язані з пандемією. Будемо оновлювати, і кожен, хто планує подорож, може зайти і ознайомитися з відповідною інформацією.
Але так само я закликаю кожного з вас, коли будете заходити на цю карту, на головну сторінку, то там буде повідомлення, рекомендація вам зареєструватися в системі «Друг». Ми, ще раз наголошую, в МЗС не збираємо ваші персональні дані, які ви не хочете нам передавати, але якщо, не дай Боже, щось з вами трапиться, ви десь застрягнете, нам буде набагато легше вас ідентифікувати і надати вам відповідну допомогу. Я сподіваюся, що ця карта станеться всім в нагоді, буде корисною. Єдине, що вона зараз запущена в тестовому режимі. Передбачаю, що зараз багато людей кинуться її дивитися, переглядати, шукати цікаву і важливу для них інформацію. Тому якщо будуть якісь провисання, поставтеся з розумінням до цього, тому що не кожен сайт здатен витримувати максимальне навантаження, але ми працюватимемо над тим, щоб карта була завжди в доступі, завжди актуальною і завжди корисною. Сподіваюся, цей інструмент вам підійде, ви будете ним користуватися, але ще раз наголошу, що насамперед, будь ласка, дбайте про свою безпеку. І наостанок хочу сказати, що це не політична карта світу, та не намагайтеся відтворити кордони держав саме за цим зображенням. Це просто картографічна модель, створена для вашої зручності, для того, щоб можна було знайти потрібну вам країну. Що адреса? TripAdvisor, MFA.gov.ua, от мені підказують, щоб я згадав адресу, насправді я вже й адресу на самому початку презентації вам згадав, вказав. Це tripadvisor.mfa.gov.ua. Користуйтеся, ми продовжуємо працювати для вас, і головне, бережіть себе. Дякую. Колеги, чи є запитання у журналістів? Беріть слово і питайте. Думаю, всім все так сподобалося і зрозуміло, що... Ну, супер. Тоді всім гарного дня і на зв'язку. До побачення.